Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Отже, вчора закінчився саміт НАТО, і ми підведемо підсумки. Павло Клімкін, який зараз за лаштунком, він каже, що я передбачив підсумки, тому я заслуговую на каву. Не тільки на каву і на розмову, детально про все це, тому що, по суті, немає запрошень, немає конкретних термінів, але є гарантії безпеки, там навіть, перефразовуючи Байдена, доти, доки потрібно. Та? Угу. О, ну, така гра слів там англійською була. Да. І нові пакети військової допомоги. Це те, що нам пообіцяли і вже, умовно кажучи, навіть оголосили, яка з країн що буде надавати. От давайте все це розтлумачимо зараз. І ми запрошуємо Павла Клімкіна, міністра закордонних справ України. 14-19 рік. Кого треба підтверджує? Пане Павло, проходьте, будь ласка. Ну, а найкраще друзі... зробили. Знаєте, Павло, є кава просто кава, а є кава для тих, хто передбачив. Це дві з різних кавоварок роблять. Добре, добре. Тролінг це такі. То показували пальцями, казали, що ти там наговорив в понеділок країні. Але насправді, якщо зовсім чесно, я не знаю, чи варто радіти, оскільки є елемент, ну погодьтеся, розчарування, оскільки звичайно. Ми дуже хотіли. Всі порівнюють з Бухарестом на 15-річної давнини. Ні, Бухарест приїхали, все. От забудьте. От поясніть, от забудьте Бухарест. Чому це гуляє і чому це не Бухарест? Ну, порівнянь справді було оскільки дуже багато. Оскільки Бухарест – це про те, а як написати так, щоб воно було на папері, але не було в житті, ну чесно скажемо. Цей саміт зовсім інший. Це 15 років тому для глядачів нагадаю. Так, 15 років тому. 2008 рік, так. Цей саміт про те, що ну, є у нас, звичайно, такий дещо гіркий післясмак, але сподіваємось на Вашингтонський саміт наступного року, він буде важливий. Це ювілей, а ювілей завжди має супроводжуватись новими успіхами. А який успіх? Швецію вже ще не взяли, але Ердоган розблокував, скоро Швеція стане. На ювілей стати... Ну окей, не членом НАТО, а отримати запрошення, це було б круто. Це нові прогнози, так розумію, від вас, так? Окей, я розумію, що і нова кава. Знову кава, але за певний час. З іншого боку, це непоганий саміт. І хай мене там не кидають кавою чи чимось іншим, оскільки у нас є, точніше буде, новий план. Не план дій щодо членства, який там бере свій початок в 90-х. І цей план – це от такі стоси паперів, де написано, а от що пункт 500 там. І це хороша історія в 90-х, але для нас занадто бюрократизована і формалізована. Наш план має бути політичним. От якщо хочете, я б хотів бачити новий план. На кшталт безвіза, от такий натівський безвіз, в якому буде умовно 10 сторінок чи 8 сторінок тексту, і де буде зрозуміло, що робити, як робити, що спільно робити і для чого. Тому, якщо підбивати підсумки, ну насправді ми не отримали все, що хотіли, але щось отримали, результат збалансований. Путін точно нічого не отримав. Ну, крім вступу Швеції, крім нашого нового плану, крім зобов'язань з військової допомоги, про які окремо поговоримо, і більше нічого не отримає. Слухайте, але насправді ж можна трактувати це зовсім по-різному. От ви знайшли тут зерна якісь позитивні, і вони очевидні, та? І ми зараз будемо про це детально говорити. Але ми не отримали запрошення, ми не отримали конкретних термінів. Путін сидить, каже, ну все, перемога. Ні, от мені сподобався жарт Байдена. От коли його запитали, коли, і він каже, ну, годину 20. І це насправді розуміння, що в Штатах змінилася ментальність цією війною. Вона дуже поступово змінювалася не всюди в Європі, теж чесно скажемо, оскільки німці ще думають, а що робити з цією Росією. Вони з одного боку зрозуміли, хто такі українці, і зрозуміли, що це вже остаточно. У них було десь в голові, що українці – це от кращі росіяни, все, до побачення. Кращі, або, як Путін думає, неправильно – це все. Але вони думають, а що робити з цією Росією потім? Вона ж залишається. І вона може сипатися. То у нас Пригожин виходить, то генерала скидають там вчора, одного з ключових. Тобто, насправді, німці побоюються, і у них таке є. Американці розуміють, що їм потрібен процес перезавантаження в Росії, але контрольований.
І насправді відкладення запрошення – це частина американської стратегії. Можна я трошки негативу доведу, та, щоб ви розвінчали або підтвердили? Нечко, вибач, що я заліз. Підтвердити негатив. Ну, звичайно. Або спростувати. До Америки і до США, як до німців. От вас слухаєш і розумієш, що це довгий процес розуміння, що робити з Росією і хто така Україна. І цей процес може тривати вічно або довго тривати. Воліс каже про те, що війна це може тривати вічно. Та так чи інакше. Пазл цей розв'яжіть нам. Тобто, як довго буде змінювати Америка своє розуміння, Німеччина своє розуміння до того моменту, поки ну, ми вийдемо з мертвої точки? Щоб ми отримали якісь конкретні формулювання або якісь більш чіткі умови. Я вам скажу дуже чітку відповідь. Ми маємо змінити їх розуміння, ми її змінюємо. З американцями це простіше, оскільки американці дивляться на весь світ перед собою, і вони розуміють, що в цьому світі не можна жити так, як раніше. Європа це частково зрозуміла, частково не зрозуміла. Знову-таки, ну, життя ж не буває чорним або білим. А заява Волоса – це що? Про те, що війна може бути вічною? Ні, так якщо б НАТО сказала, от запрошення зараз, ага. Тоді німці або, наприклад, голландці ті самі кажуть, ну, тоді Путін нескінченно буде вести цю війну. Тоді для нього ця війна – це певна гарантія ага, того, от так. Що от навіть з низькою інтенсивністю він буде вести нескінченно. Ага. І тоді виникає питання, а як ми йдемо далі? Йдемо до того, що ми цю війну завершуємо, Господи, але Павло, нашою перемогою. Так ви пояснили, і така логіка у німців вона є. Тобто, угу. Що робити з Росією? І, відповідно, запрошення – це з одного боку формальність, але дуже важлива формальність. Угу. Запрошення – це ми йдемо від цієї точки. Тобто, про що ми домовились? Ми домовились, фактично, з новим планом, який ще буде розроблятися. З зобов'язаннями щодо військової допомоги. Я підкреслюю, не плутайте, іноді кажуть грішне з праведним, а тут праведне з праведним. Uh-huh, uh-huh. Тобто зобов'язання – це не гарантії, uh-huh. І безпека – це не військова допомога. Вони uh-huh. пов'язані, uh-huh. але це все ж таки не те, що ми хотіли. Стежте на табло, як кажуть, да, ви говорите? На гарантії безпеки, ну, тут взагалі немає варіанта, крім НАТО. От коли мені кажуть, а давай подумаємо іноді там, хтось в Європі, а давай тут дискусію проведемо, а може є якийсь план Б, от я кажу, все, до побачення. План Б ми тут не обговорюємо. Але ви трошки хоч з Волосом заспокоїли. Насправді це такий ні, пазл ну, про слухайте, про те, що сталося. Все насправді... Не так, щоб ми стрибали ага, тут. Ага. На каву я заслужив, але на чарку не заслужив. Тобто це після Вашингтонського, я сподіваюся, саміту. Ну тоді ми нальємо дещо інше. Так, подумаємо. Але насправді результати є практичні. Ці результати нам потрібно тепер реалізувати. Це зараз трошки теж додамо вам деталі для роздумів. Маша Єфросініна, яка перебувала зараз на... саміті НАТО у Вільнюсі, вона оптику іншу нам дасть. Вона зараз в аеропорту вже, але з нами на прямому зв'язку і може нам розповісти, що там було за лаштунками. Бачила, вдивлялась, слухалась, усе. Маша, привіт, раді тебе бачити дуже. Раді тебе бачити, справді. Всім доброго ранку. Павло, вітаю вас. Читала привіт, ваш Маш. Допис. Це перше, що я прочитала після того, як Столтенберг зробив свою заяву в перший день. Єгоре, тобі дуже пасують окуляри. Йому сьогодні було дуже багато коментарів і компліментів у нас на інстаграмі. Я після цього тобі питати нічого не можу вже, знаєш. Маш, ну розкажи, будь ласка, тому що ти справді... Ти справді... Головна лаштункова пліткарка, знаєте, зараз ну, в ефірі. Ну, слухай, ти багато чого побачила, і, скоріш, тебе є своя якась інсайдерська інформація. Тим паче, ти поспілкувалася з великою кількістю лідерів, член НАТО, і з Джастіном Трюдо тебе бачили. Розкажи, будь ласка, взагалі, от в кулуарах про що говорили, і чи, можливо, якісь офіційні заяви були. Твоє враження за цей саміт? Ну, послухайте, ви правильну людину знайшли для цього питання, тому що дійсно в мене була дуже цікава функція. По-перше, мене запросили саме НАТО, ну, тобто їх прес-служба разом з хед-офісом Ютубу. Тобто я була в подібній ролі вже на Мюнхен Security Conference, на Мюнхенській конференції. Тобто Ютуб робить свою студію за лаштунками, де вони...
буквальному сенсі висмикують зі сцени, з панелей головних персон всього, що відбувається, приводять до мене на інтерв'ю, і я роблю з ними коротесенькі, там на 5-8 хвилин, розмови щодо того, що відбувається. І це викладається як на головному каналі Ютубу, так і на каналі НАТО в даному випадку. Тобто я була з боку цього. Але я їм кілька разів сказала, ви ж розумієте, що я українка, тобто я не буду там об'єктивна і не буду там про ці всі загальні балачки вислуховуватися для того, щоб просто робити вам контент з класною дівчиною, яка непогано говорить англійською, непогано з цими бік-дядями спілкується. Вони сказали, супер, нам це і потрібно, нам потрібна Україна в усіх проявах. Тож в мене дійсно були в перший день великі і прем'єр-міністр, великі, скажімо, посадовці, і прем'єр-міністр Канади, і Кай Калас, і але я, ну, пан Павло зрозуміє мене, мова дипломатії це як для мене, як для інтерв'юерки, це ну новий челендж, новий виклик, якщо хочете. Тому що до кінця першого дня трохи здавалося, що люди дійсно різні, а наратив і риторика одна. Якщо її підсумувати, вона буде виглядати приблизно так. Україна – найкрутезна країна в світі, ми всі пишаємося, ми всі рівняємося. Те, як Україна захищає себе, захищаючи нас, вони всі проговорюють те, що ми дійсно захищаємо і їх також, що ми дійсно всі розуміємо наслідки програшу України і виграшу Путіна, ми всі розуміємо, що це буде величезна проблема, все робимо для України, ми допомагаємо, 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 але... You guys have some problems inside. У вас всередині є певні проблеми. Тому розберіться з ними. І цей наратив був постійно, буквально кожним. Будь-то прем'єр-міністр Канади, будь-то прем'єр, там, міністр, прем'єр-міністр Іспанії, тобто будь-то всі дипломати, яких мені довелося висмикнути на інтерв'ю. Єдине, що я можу сказати, що дійсно країни Балтії, от я вчора мала розмову з прем'єр-міністром Литви, вони більш конкретні. Я мала розмову з прем'єр-міністром Латвії. Маш, я тебе перерву, якщо можна, вибач, будь ласка. Ти ж знаєш, як на телебаченні все працює. У нас зараз 10 секунд нас зрізають. Якщо у тебе є змога, скажи так чи ні, ми продовжимо з тобою через коротку паузу. Можеш чи ні? Залишишся з нами? Дві хвилини. З вами завжди. Все, тоді за хвилину повернемося так, до тебе. Павло Клімкін тут у студії «Сніданку», Маша Єфросініна в аеропорту Вільнюса. Я так сподіваюся, що Вільнюса. Правильно все кажу, да, Маш? Та, звісно, де? Майамі. Ну, знаєш. Зіркове життя, воно таке. Знаєш, сьогодні тут, завтра там. Пасибі тобі за цей такий експлейнер, що там було і як, від кого. Да? Країни Балтії знову-таки нас не здивували, а здивували, можливо, весь інший світ, навіть у цих наративах. Я на сам кінець хочу, щоб ти на кінець всім пояснила, що відбувається між прем'єр-міністром Великої Британії і прем'єр-міністром Італії. Оця світлина, просто, де вони жваво обговорюють, я не знаю, чи то картинки, чи то таємну переписку своїх других половинок. Я не знаю, що там відбувається. Чи, можливо, комюніке НАТО. Що було за лаштунками? Йолки-палки. Що ти чула? Ігор, якби я там сиділа під столом, я б тобі все сказала. Я сиділа в студії. Давайте так. І там, де я знаходилася, це окрема була будівля, публічний форум, куди вони приходили. А була окрема будівля, куди нікому не можна було доходити. Там відбувалися їх приватні всі зустрічі. І от там от просто все було в оціпленні охорони. Найбільше була там, найбільший хаос. Не хаос, навпаки. Порядок був, коли приїздив Байден і президент Зеленський, звісно. Тому там посилювалася охорона просто в мільйони разів. Тому що відбувалося? Давайте так, те, що бачила я, це неймовірний рівень дружності. Вони всі такі дружні. От Трюдо тобі тисне руку пів секунди, і здається, що ти на ці пів секунди єдина людина, яка взагалі його цікавить. Тобто вони вміють це перше рукостискання так, щоб вони тиснуть руки так, щоб в тебе ніби кістки ламаються. Я от не знаю, що це таке. Може, це таке правило. Вони показують всі свою силу, свою врівноваженість і свою неймовірність.
неймовірну дружність, всі посміхнені, всі такі відкриті. Але мова дипломатії, повторюся, вона одна й та сама. Ми всіх любимо, ми всім допоможемо, розберіться зі своїми проблемами. Єдине, на що хотіла я сказати, що маленькі країни, там країни Балтії, вчора говорила з міністеркою внутрішніх справ Ісландії, вони всі більш конкретні. Тобто вони демонструють, що вони нас підтримують, вони називають Україну країною членкинею НАТО, і видно, що лише Великий Захід, там і там Франція, Німеччина, вони більш холодні, і ну власне там. Там оце розподілення на те, хто з нами, а хто там воздержався, воно очевидне. Менше з тим, вони всі називають, ніхто не відкараскується від того, що Україна стане членом НАТО, тобто такого не було. Була дуже цікава розмова. А іще коротенько, це те, що мене вразило. Вони всі, хто б то не був, добре дуже розуміються на всьому, що у нас відбувається. Бо мені здавалося, ну от Каховську там трагедію ми всі тут переживаємо, а для них, мабуть, це просто зводка з полей. Ні. Вони всі називають цифри, вони всі називають втрати, вони всі називають. Ну, якби мені назвали там хтось з них адресу на Солом'янці, де було кілька тижнів тому розбито будівлю, я б не здивувалася. Вони демонструють абсолютно обізнаність в усіх деталях, які в нас відбуваються. У мене була розмова ще з керівником департаменту кібербезпеки НАТО. І оце мене вразило, я вам скажу дуже чесно, дуже сильно. Те, як вони називають проблему з пропагандою і з фейковою інформацією проблемою номер один в інфопросторі взагалі цієї війни, теж справляє враження, бо є відчуття, що вони до кінця не розуміють, як з цим боротися. Є відчуття того, що вони розуміють і усвідомлюють, що це набуває певних рівнів, коли це може вийти з-під контролю. Воно вже не підконтрольне. І друге, звичайно, що вони зауважують на тому, що війна – це ще й гігантська екологічна проблема. І що це все треба зупиняти. Оце, власне, ці оптимістичні малесенькі гачки, за які я, як українка, ну, як такі собі оптимістичні, чіплялася. Маш, я тебе розумію в плані, що ти маєш на увазі. Та. Я просто, знаєш, що пропоную, Маш, ти приїдеш? Ні, щоб вони над цим працюють, да, щоб це, да, я маю багато інформації. Треба до вас там приходити на чай. Треба, ми тебе якраз і запрошуємо, Маш, по поверненню, приходь до нас. Чекаємо, щоб вже нормально. Дякую. Ми там з кавою, от як Павлу каву переможно налили, то він да, все передбачив. О, так і тебе за розмову теж пригостимо кавою. Спасибі тобі величезне. Маша Єфросініна з Вільнюсу, фактично ми з нею пірнули у цей вир, усього того. Хоча тримали Машу в окремій будівлі, там ми знаємо, але тим не менше. Але тепер розуміємо, яка в неї місія була, так, і чому вона туди поїхала, хто її запросив. Павле, зустріч Зеленського з країнами Великої Сімки після саміту. Розкажіть про це трішечки. От, навіть не розкажіть, розтлумачте просто, так. Що в такому сухому залишку? Ну, це класна історія, це не зовсім натівська, і вони свідомо зробили це в форматі сімки. Угу. Там же вже багато тих, хто приєднується, ага, в гарному сенсі, а не ага, в тому, як там збоку. А ця історія про воєнну допомогу дуже послідовну. Тобто буде те, що є, і ще. Це історія про фінансову допомогу і на перспективу. І це насправді історія про те, от як казала Маша своїм позитивним настроєм, вона взагалі дуже позитивна, але от відчуйте настрій в Вільнюсі, це насправді важливо. Ага. Це як підсилювач, та, такий. От, те, що нас люблять і нами надихаються, це є. Це неформальність, це, та, ну, якби, це важливий сигнал. Але це не може симулювати, от погодьтеся. Тобто, ну, але з іншого боку, тепер те, над чим ми працюємо, нам мають довіряти. Я дуже добре пам'ятаю, коли я в 2014 році сидів над планом з Єврокомісією по безвізу, і пункт, але сенс того, а тепер ми маємо вам довіряти. І тепер натівська історія про вступ, ага, це так, як нам мають довіряти, як союзнику. Нами вже надихаються, ага, тепер мають повірити в те, що нам у всьому можна довіряти. А для цього нам і ми треба крутіше, от те, що казала Маша, що є дуже багато
внутрішніх трансформацій. І я не вірю там в якісь формальні реформи, тут щось подфарбувати. Тут це реальна трансформація. Ну, подумайте, ніхто за останні десятки років не переходив з однієї геополітичної реальності в іншу, не ставав членом ЄС і НАТО. Угу. Були багато років тому випадки Японія, Ізраїль, вони були, але вони зовсім інші. Угу. Ніколи країна, яка Заходом ментально ще 10 років тому вважалась пострадянською, не переходила повністю в інший світ. Українці сприймаються по-іншому. Тепер ми маємо зробити, щоб по-іншому сприймалася Україна. І ця частина навколо сімки – це якраз про це. І це військова допомога, це економічна допомога, і це допомога кібербезпека, це гібридні виклики. Тобто це комплексна історія про те, що ми тепер разом, що ми розвиваємо союзництво, і це союзництво поки що без формального членства. Тому, ну, може, жарт не дуже вдалий, але заручені будуть, і ми розуміємо. І це ще не заручені? Заручені, коли ми отримаємо запрошення. Ясно. Але рішення ментально в свідомості, воно прийнято. І ми маємо над цим працювати, оскільки є ті, і не тільки в Кремлі, які будуть нас довбати. І погодьтеся, наше членство в НАТО – це не тільки Путіну по яйцях, це, вибачте, але тим не менше. Але і інші країни є незахідні, які бачать геополітику по-іншому. От ми маємо їм довести, що Україна здатна міняти себе і здатна міняти геополітику. Довгий, важливий процес, цивілізаційний фактично. Та нам просто всередині часто здається, що все воно швидше і монолітніше відбувається. Оптика така, яку ви зараз показали, нам це треба враховувати. Але насправді роботи всередині багато. І працювати та своїми емоціями теж. Та і для нас. І є такі речі, які дуже круті, але є дуже прості. От як Маша ж говорить вже там англійською, да, з Вільнюса. І ми маємо заговорити як частина Заходу. Тобто є стандарти НАТО, які там дуже круті, і наші військові вже там. Розуміти жарт Але суспільство має натяки. Теж бути там. Та, і, ми, та, та. І ми маємо це зробити. І це довгий процес насправді. Так, звучить, до речі, дуже прикольно, але тим не менше маємо це зробити. Павло Клімкін, спасибі вам величезне. От такий раз такий телемост вийшов своєрідний, але дуже важливий. Тому що зараз такий пік емоцій, ми зсередини розуміємо все інакше, ніж відбувається все ззовні. Це важливо. З певним розчаруванням, але на позитиві. От так. Спасибі. Це сніданок триває, а далі буде.